Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І буквально через 7 хвилин мені будуть ставити брекети на верхню щелепу зубів. І я хотів це запечатліти на відео і для себе, на пам'ять, щоб потім подивитися, яка буде різниця до і після. І ну, просто вам показати, з вами поділитися. Так, бачите, в мене щось очі слізяться. Я просто закапав каплями відбілюючими, і зараз сонце, і це взагалі не рекомендується робити. Я дуже сильно запізнювався. Я планував вам нормально це все розповісти і про зняття апарату розширювача з верхньої щелепи. Мені його зняли тиждень назад. Але все як завжди. Я не вмію розраховувати час, тому зараз сиджу під стоматологією. І все. Тому давайте зараз подивимось до. Коротше, тиждень тому назад мені зняли апарат розширювач верхньої щелепи, про який вам розповідав в одному відео. Я з ним ходив 4 місяці. І ось в мене брейк один тиждень між носінням цього розширювача і брекетами, які сьогодні мені ставлять. Тому я зараз, як бачите, нормально розмовляю, в мене нормальна риторика. І, як бачите, зуби розширилися, точніше не зуби, а щелепа верхня. І тепер там, де в мене були просто такі впадинки, як коли посміхаєшся, раніше в мене тут були як чорні такі дири через відсутність десни. І зараз десна трішки якби вивернулась. І це виглядає, як ви бачите, дуже, ну не дуже, набагато краще. Але зубний ряд, він нерівний. І треба, я хочу, щоб оце нібито як верх підтягнути і коротше. Потім вам все розповім. Ось так. Я, до речі, ходжу в стоматологію на Харківській, на Харківському шосе. Стоматологія називається Dent Art. Це не реклама, просто, можливо, комусь буде цікаво, ортодонт Хмелюк Євген Юрійович, здається. Ось так, чи Хмелюк. Все, друзі, я поставив собі, і знаєте, це було так просто, нібито я пішов попити, не знаю, каву, хоча це все-таки брекети. Ось так це виглядає. Просто не хочу на вулиці вам показувати. Ну, я зараз вийду, розповім, хоча я не знаю, що тут вже розповідати, ну, брекети і брекети. Зараз вийду, розповім, що це взагалі за система. Ось ця клініка, до речі. Це на Харківському шосе, Dent Art, я вам вже казав. Зараз я хочу поїхати до мами додому. Мені треба забрати окуляри, я замовляв Ray-Ban-и. Це, до речі, будуть мої перші окуляри сонцезахисні у житті. Ну і взагалі, в принципі, будь-які окуляри перші в житті. Поїду зараз на Деміївську на тролейбусі. І що? А потім в мене запланована зустріч з одним хлопцем, мій знайомий, і ми підемо в якийсь бар пити коктейлі. В мене, знаєте, сьогодні все в перший раз в житті. Я коли, знаєте, перше все таке враження було, коли я на себе подивився в дзеркало, це якийсь жах. Хоча зараз я дивлюсь в фронтальну камеру і не знаю. Нормально, мені здається, в цьому взагалі нічого такого немає. Просто трішки чорні зуби, так? Знаєте, в мене перші враження, коли я завжди бачу людей з брекетами, це те, що вони, по-перше, в них є гроші, по-друге, вони піклуються про своє здоров'я. Я думаю, може в секунд зайти, я встигну. Тут на Харківській два економи. Так, зайду, мабуть, так швиденько. О, дивіться, люди вже загорають. Це якесь озеро навпроти цього будинку, де стоматологія. Дивіться, в мене самолігуючі брекети, металеві. Лікар сказав, що я можу обрати між металевими та керамічними. Різниця в ціні була мінімальна, там буквально пару тисяч гривень. І я обрав металеві, тому що керамічні виглядали
Я вам прикріплю зараз тут фотографії дві. Керамічні виглядали нібито якийсь нальот на зубах. Мені не подобалося. І... А металеві якось так трішки акуратно, знаєте? І... Ну ось, подивіться. Давайте. Мені подобається. Щось в цьому є. Такий трішки old school. І робить тебе трішки особливим. Хоча мені здається, я вже достатньо особливий у цьому житті. Ну, я не знаю, що ще сказати. Чесно кажучи, для мене це просто... Я очікував, що це буде щось незвичайне, якась прям подія. Але це просто як частина лікування, насправді. Я ж хочу... Я хочу класну посмішку, голівудську, наскільки це можливо. Я не хочу ставити собі вініри. Тим паче, в мене зуби по формі нормальні. Я не розумію, навіщо більшість людей зараз, чому це модно ставити вініри, чому люди не бережуть свої зуби. Єдиний момент, я розумію, коли люди ставлять вініри, це коли... Ну, зуби в них здорові, але ну, вони не красиві по формі. І це ніяк не виправиш. Ось. І навіть якщо там в них реально і класний, і нормальний, правильний прикус. Тоді так, вініри — це як варіант, але це не мій варіант. Не пройшло й 10 хвилин, як мені поставила брекети, я вже у секунді. Дивіться, що я знайшов. Така майка, я не знаю, тут написано десь... Якщо я не знаю, що це надпис. За надпис. Я впевнений, що вона буде класно на мені виглядати, але тут маленька дірочка є. Ось. Далі такі чіноси. Я чіноси взагалі не ношу, але вирішив спробувати. Потім охуєнні, пробачте, джинси, подивіться. Але отут вони жовті, і я не впевнений, що це відіпреться. Просто вони дуже класні по фасону. Я помірюю подивитися. У це я, скоріш за все, візьму. Це Next, розмір L, regular fit. Така, ну, прикольна, мені подобається. Ось. І сорочка джинсова від Asos. Але вона приталена, і це мені не подобається. О, тут ще такі... Штука, це прям old school, так точно. Ну, спробую. Блін. Все, спробую, знаєте. Коротше, її не міряю. Знаєте, це дуже прикро завжди, коли ти знаходиш щось класне, а воно з якимись супер дефектами, які ти не зможеш прибрати. Все, міряю. Мені дуже подобається, я візьму. І пофіг на ту дірку, на дірку. Вона класно буде виглядати в кадрі на YouTube. Все. Це беру. Я ж, ви пам'ятаєте, я обожнюю чорно-білий одяг. Так? Це якесь жлобство. Я думав, що вона буде така типу хіпстерська, а вона вийшла, ніби мені 40 років, і я бухгалтер. Тому це ні. Слухайте, ну щось в цьому є. Вони супер такі бенгі. Я не знаю. Мені взагалі подобається. Головне, що вони не маленькі, так? Але чи не завеликі, вони дуже також не зрозуміло. Взагалі я хочу їх купити, якщо вони будуть коштувати менше 150 гривень. Можна взяти, так? Як гадаєте? Кому цікаво, я тут вже був, вам показував ці секунди. Ось там, жовтий, там, де я ось купив майку і джинси. Вирішив все-таки купити. Я спробую відібрати джинси відбілюючим. Відбілюючим, так? Це так називається? Ну, коротше, вони ж світлі, можна спробувати. А майка прикольна, мені подобається. І зараз тут ще підіймусь на другий поверх. Тут також, ось, бачите, економ повинен бути. Ну, він не повинен бути, він там точно є, я це знаю.
І потім буду спішити отримувати окуляри. Я хочу, до речі, зробити окреме відео, як підібрати окуляри. І покажу на прикладі своїх Ray-Ban-ів. Я ще хотів зробити розпаковку, але знаю себе, я не втримаюсь і захочу вже сьогодні в них ходити. Слухайте, сьогодні мій день. Раз ливаюсь, мій розмір. Ну, окей, ці трішки малі. І нарешті чорні левайси, я їх так давно шукав. І мені здається, що вони можуть мені підійти. Це 32-й. І взагалі, подивіться, лінь. Щось ще таке цікаве в домі. Слухайте, тут левайсів більше, ніж я бачив їх взагалом в усіх секундах, де я був. Місце взятих, дивіться. Мені просто колір не дуже подобається, ось такий синій. І я хотів чорні дуже-дуже сильно собі, тому сподіваюся, що вони мені підійдуть. Ось це трішки світле, але це просто тут пом'ято. Треба погладити, і воно не так буде у очі потрапляти. А так вони непогані. Так, дивіться, це Лі. Джинси також дуже популярної фірми, вінтажні. І мені ось такий синій подобається. І вони широкі, прямі, точніше. Далі ось ці чорні левайси. Дивіться, досить в гарному стані. І ось такі левайси мені взагалі не дуже подобаються. Такого плану, це навіть не джинси, а більш щось між чиносами. Але це просто мій розмір. Ось 31-32. Це прям на мене, тому все-таки спробую. Ось так. Мені здається, що з мене ржуть дві дівчини там. А може я просто приділяю собі багато уваги і їм взагалі не до мене. Все, пробую. Друзі, це якийсь просто мій день. Вони ідеальні, подивіться. Вони такі трішки широкі. Ні, вони тупо прямі. Ось мені здається, що вони на мене. Так, ну хоч якісь мені не підійшли, а то б я просто витратив усі свої гроші. Ну, самі бачите. Так, ну і в цих я взагалі не можу пошевелитися, вони прям тісні, дуже впритик. Хоча попа так виглядає непогано. Ой, ще знаєте, щось я почав сумніватися в тих, що я вже купив в попередньому секунді, тому що вони прям дуже бенгі. Хоча я, знову ж таки, на ютуб-каналі Катя Сова, здається, типу «Київ, що ти носиш?», там дівчина була, яка була в джинсах там на 5 розмірів більше, чим потрібно взагалі в чоловічих. І на ній це виглядало прикольно. Тому робіть висновок, що краще більше чи менше. Кажу я жінці на касі, у вас так багато левайсів? І вона каже, типу, так нас завжди їх дуже багато. Чи ви що, не знали? Я кажу, ні, не знав. Вона сказала, приходь, у вівторок повинен бути завоз. Тому майте на увазі, що ось тут, на другому поверсі, на Харківському шосе, в економі, завжди багато левайсів. Дивіться. Це, до речі, 501. І ось ці білі на мені, це мої улюблені джинси, ось ці білі левайси, вони також 501. Ось. Боже, я такий щасливий, і сьогодні супер день. Супер-супер день. Мені подобаються ці брекети, і я щасливий. В мене дві класні пари джинс. Ну, одна пара так точно. До речі, вони мені обійшлися в 133 гривні. Ось так. Це небагато. І зараз поїду за окулярами, залишу всі ці речі. І буду їхати до друга у бар якийсь на Золоті Ворота. І що ще? З приводу окулярів. Я все-таки зроблю розпаковку. Розпаковку я хочу зробити. Можливо, сьогодні ввечері зроблю. Тим паче в мене зараз нема часу. Ну, не те, щоб їх відкривати і надягати на себе, але хочу скористатися нагодою і показати вам свої перші враження. Хоча я, звісно, їх міряв,
І я просто поміряв мільйон моделей, але про це я вже розповім вам в наступному відео. Воно, сподіваюсь, буде інформативне, і тому що я не знав, що брати собі окуляри – це так важко. Там є цілих три розміри, які повинні співпасти. І, в принципі, окуляри повинні гармонічно виглядати на вашому обличчі. Голуби, що ви тут мені перекрили дорогу. Все, я поїхав. Цьомаю вас. Боже, і нарешті сьогоднішнього дня, сьогодні п'ятниця, вже дуже-дуже тепло. Все, з сьогоднішнього дня у Києві буде погода більше 20 градусів. Нарешті, тому що останні дні були дуже прохолодні, і ти не міг зорієнтуватися, що вдягти. А вже все, треба шорти собі шукати. Чи робити з цих джинсів шорти. Південне місто, як завжди, ремонтують. Наступний міст, до речі, йде Дарницький. Ой, пробачте. Наступний міст Дарницький. Потім йде міст Батона. І за містом Батона йде пішохідний. А за пішохідним йде ще якийсь. Я вже забув. Це. Через підзупинка буду вже виходити. Так, друзі, усім привіт. Я зараз жду свого друга, і я не витримав, звісно, розпакував рейбени, як бачите. Боже, весь в обновках. Коротше, і все, чекаю його, і будемо йти в якийсь бар. Я не знаю саме в який. Я, до речі, зараз на станції Золоті Ворота. Хто не знає, ось це Золоті Ворота. І що? Підемо в якийсь бар. Тут зігзаг неподалік, на вулиці Рейтерська. Я там колись, до речі, ну не колись, я попередній свій день народження там святкував. Але він більше як ресторан іде, а мені хотілося в бар. Хоча я сьогодні нічого не їв, тому може і туди підемо. Ось так. Так багато людей. Я, до речі, ніколи не помічав, що так багато людей в окулярах ходять, поки сам їх не вдяг. О, все, він мені написав. Все, я пішов, друзі. Ще раз всім привіт. Я нарешті прийшов додому. І давайте я вам трішки розповім все-таки про відчуття. Перше, що такий єдиний момент, який відчувається, це те, що вони, ці прикиди, дуже такі гострі. І відчуваються саме так на слизісті, нібито, знаєте, якісь такі металеві їжі. І це незвично. Я, чесно кажучи, що якось равнодушно, в принципі, поставився до постановки цих брекетів, тому що, мені здається, після розширювача щелепи мене вже важко здивувати. Тому, не знаю, ну брекети собі і брекети. Не знаю. До речі, я вам вже казав, так що це самолігуючі брекети, тобто на них нема резинок, знаєте, ось цих, які міняють кожні місяці. Тут просто йде замочок. Але так дивно, я знаю, що з самолігуючими брекетами, ті, які в мене, з ними можна ходити до лікаря там раз на два місяці. Але мій ортодонт сказав мені, що бажано все-таки раз на місяць. Ось, тому, ну, раз на місяць, так не раз на місяць. А він сказав, що так, типу, швидше буде йти процес лікування. І, до речі, через місяць приблизно мені будуть встановлювати брекети на нижню щелепу. Тобто в мене зараз лише на верхній. І через місяць будуть встановлювати на нижню. Це потрібно для того, щоб, ну, звісно, зробити правильний прикус. До речі, подивіться, що мені подарували. Так, зараз вам покажу. Ну, стоматології ці. Коротше, такий пенал. Ой, давайте так сяду. Це, дивіться, маску робив. І, коротше, треба попрати. Такий пенал. І тут ось така зубна щітка. Я, до речі, чомусь цей бренд називаю Купарокс, а він називається Курапрокс.
І дивіться, тут така спеціальна зубна щітка, що вона... Ось тут в неї є такий простір, проміжок, щоб обходити брекети. Спробую. Тому що тільки що я спробував своєю зубною щіткою, а в мене сплат, до речі, зубна щітка. Ось така. У мене була в чорному кольорі, тут я просто для різнообразия купив в жовтому. Ну, просто в чорному не було. І ось сплат мені дуже подобається. Але якщо реально ось ця буде вичищати краще, тому що звичайною, ну якось важко мені далося, я тільки що спробував, тому буду користуватися цією. До речі, моя улюблена зубна паста, якою я користуюся, пробачте за шум, якою я користуюся вже дуже-дуже багато років, це від Sensodyne, саме відбілююча. Я, здається, вам в якомусь відео про догляд, можливо, це розповідав. От саме екстра відбілювання. Потім це такий ополіскувач в мініатюрі. Потім якась зубна паста. Я не знаю, що це за фірма. І дивіться, ще такий прикол. Ось це. Так, якби це відкрити, щоб воно не випало. Коротше, це знайшов. Це воск. Віск, не знаю, як правильно. Дивіться, як це виглядає. Якщо в мене буде слизова натиратися брекетами, ну там рани будуть, ви зрозуміли, де так, то я беру ось такий шматочок цього воску і змазую сам брекет. Ось так. Ну, і цей віск, він там на якійсь органічній основі, тому якщо він буде потрапляти в організм, в цьому нічого такого поганого не буде. І дивіться, дві такі штучки, які, я, наскільки розумію, будуть моїми найкращими друзями замість звичайного флосу. Я користуюсь від Colgate флос, але, розумієте, цей флос, він не зможе проходити крізь зуби, вичищати залишки їжі, яка потрапила саме між зубами, тому що тут йде така дуга, і через цю дугу не проходить флос. Тому дивіться, великою штучкою я буду прочищати саме між брекетів, таким йоршечком великим. А тонким я буду вичищати типу між зубів. Хоча, чесно кажучи, мені важко собі уявити, як цей йоршик може пройти між зубів. Ну, добре, спробуємо. Начебто все. До речі, я собі придбав 2 дні тому SPF для обличчя за рекомендацією своєї подруги. Це корейська фірма. Ось назва Beauty of Johnson. І друга моя інша подруга сказала, що це, типу, зараз дуже-дуже популярний SPF. Весь TikTok, всі соцмережі просто взриваються від цього SPF-у. І дійсно, я був приємно здивований тим, що він реально... Навіть не те, що він не залишає білі, він не вибілює. Він, окрім цього, реально класно якось так зволожує шкіру обличчя, і фініш в нього якийсь такий сатіново-матовий. Тобто він майже і не блищить на обличчя. Зверніть увагу, і ціна до 600 гривень. Об'єм 50 мл. Що не може не радувати. Начебто все. Давайте вам просто так ще напослідок покажу, що я все-таки сьогодні в секунді купив. Дивіться, джинси Levi's чорні. Ось, треба їх попрати. Ну, я, звісно, все буду прати. Такі чорні джинси Levi's, вони прямі на мені. Ось така майка. Я, чесно кажучи, не зрозумів, що це за бренд. Це її зад, а це перед. Такий прикольний надпис. Мені просто сподобалося, що вона чорна. І сподобався шрифт цього надпису. Фірма називається Descended from Odin. Не знаю, що це, але виглядає прикольно. І ось такі джинси. Це взагалі, вони прям дуже-дуже беггі. Такі широкі. Ось дивіться, яка тут навіть бірка, і я сподіваюся, що під час прання
Вона не відпаде. Ось такі джинси. Вони дуже широкі, такі прям видно, що це вінтаж. Але вони на талії сидять добре. Тому спробую їх носити з чимось. Єдине що, подивіться, які тут жовті розводи, нібито хтось обісрався в них. Я спробую відіпрати перший раз, якщо в мене не вийде, то буду вже пробувати якийсь там ваніш, спеціальні засоби або відбілювач. Ну, коротше, сподіваюся, воно того коштувало. Все, друзі, я вам дякую за перегляд. До речі, з брекетами я, наскільки зрозумів, буду ходити приблизно півтора, максимум 2 роки. Ось так. Ну, від року до 2. Все, я вам дякую за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Сьогодні в день в мене був гарний настрій. Зустрів, до речі, пам'ятаєте, я ж спочатку дня вам казав про цю дівчину, Київ, що ти носиш. І я її, коли гуляв з другом на Золотих Воротах, побачив, як вона там щось фотографується з якоюсь дівчиною. Я навіть хотів підійти до неї і сказати, типу, о, я дивлюсь ваш YouTube. Але якось посоромився і просто пішов далі. І, до речі, зустрів одного свого знайомого, який, ну, ми спитали в нього, порекомендуй, будь ласка, якийсь бар. І він сказав про піцу. Типу, найсмачніша піца у Києві. І мені багато хто казав про цю піцу недалеко від Рейтерської, на вулиці Нище. І там реально я здивувався, там такі були гарні ціни, що треба туди обов'язково вернутися. Все, любі, я вам дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Напишіть коментар про брекети, я не знаю, чи носили саме ви саме ось такі, типу, самолігуючі металеві брекети, і як швидко у вас пройшов процес лікування. І чи можете просто написати, як вам одяг, який я в секунді знайшов. Все, я вам велике дякую, я вас усіх цілую, я радий, що ви зі мною. Усім па-па.